Якраз от Донецьк останніми днями часто сповіщається про обстріли міста. От як вас процитувати, так що війна прийшла до Донецька знову ж таки цього разу в цьому році, от в ці дні, і заяви про пояснення того, що мовляв, це Україна обстрілює Донецьк нині. На ваш погляд, нам можливо і вигідно це робити зараз? Чи чому власне з якою метою Росія покладає відповідальність на нас, обстрілюючи свої ж території? Тимчасово контрольовані. Ну, давайте казати чесно, Україна теж обстрілює Донецьк, тому що в Донецьку знаходяться склади боєприпасів, в Донецьку знаходяться скупчення бойової техніки, в Донецьку знаходяться ремонтні бази цієї бойової техніки, в Донецьку знаходяться дуже багато військових частин, набагато більше, ніж було до війни, до 2014 року, я маю на увазі. В Донецьку знаходяться великі склади боєприпасів. Тому, звичайно, Україна, яка воює з Росією на території на своїй, да, на території Донецька, в тому числі свого, вона застосовує засоби враження саме по цих об'єктах. Тобто це частково правда. Неправда те, що Україна стріляє по цивільній інфраструктурі, по цивільним мешканцям. Ну, навіть не тому, що ми гуманісти великі, хоча ну тільки дурний буде стріляти по своїх людях, але тому, що в нас зараз жорсткий дефіцит просто снарядів, у нас жорсткий дефіцит боєкомплектів, і ми не можемо так, як Росія, просто там стріляти по Харкову, аби зруйнувати місто, аби зробити українцям гірше. Ми не можемо собі дозволити цього. Це просто не та військова, як би мовити, економія, якою ми можемо нехтувати. Тому Росія використовує дійсно нашу бойову активність для того, щоб самою обстрілювати Донецьк. І про це кажуть самі місцеві мешканці. Для чого? Якщо аналізувати просто російські ЗМІ, то це стає очевидним. Тому що вони постійно пишуть про те, що мирних мешканців на Донбасі вбивають західною зброєю. Тобто такими заголовками, такими заявами вони намагаються створити, в першу чергу на Заході, громадську думку, що західна зброя використовується Україною для здійснення воєнних злочинів проти мирних мешканців, і таким чином вони намагаються припинити постачання Заходом нам сучасної зброї. Якщо це відбувається, то Росія зберігає за собою ту перевагу, яку вона має на сьогодні. Це технологічна перевага. Якщо це не відбувається, тобто не вдається Росії припинити постачання Заходом нам зброї, то ми отримуємо перевагу перед Росією, і ця техніка більш ефективна, вона більш дальнобійна, вона більш точна. І, до речі, саме постачання західної зброї, я вважаю, може скоротити навпаки кількість жертв і руйнувань цивільної інфраструктури, тому що зараз іноді дійсно ми мажемо, вибачте, тому що техніка стара, застаріла вже, ще радянські ці урагани, там що там, смерчі. Потрібна нова техніка, яка буде дозволяти високоточно вражати об'єкти, воєнні об'єкти, військові об'єкти нашого супротивника на території Донецька. І все буде добре. Ну, до речі, варіант, що обстріли Донецька можуть надати мотивації солдатам з ОРДЛО, які не розуміють, за кого воюють, ви допускаєте? Такий, от, зокрема, варіант допускав Центр протидії дезінформації нашого РНБО. Ну, я допускаю такий варіант, я не вважаю його переважним, чесно кажучи. Тому що тут може бути і зворотній ефект. Тобто, коли люди воюють, вони хочуть знати, що їх родини в безпеці, що тил у них прикритий. Якщо вони знають, що вони воюють десь там, вибачте, в ЛНР так звані, да? Чи під Харковом чомусь, а в них в Донецьку родини гинуть, то, звичайно, це не буде сприяти покращенню їх морально-психологічного стану. Тому тут може бути такий подвійний ефект. Я вважаю, що це не головна мета Росії. Головна мета – це саме геополітична, тобто припинити постачання зброї, сучасної західної зброї Україні. Тому що якщо буде у нас ця зброя, ми переможемо 100%, росіяни це розуміють. Ну, от, власне, кажучи про настрої військових в ОРДЛО, а така інформація сьогодні була оприлюднена.